Доктор Бенеш і члени чехословацького уряду оглядають Києво-Печерську лавру, зруйновану німецькими варварами. Поїздка на Дніпро. Київ пан Шробар і голова Київської міськради товариш Мокієнко. Маршал Тіто поклав вінок на могилу визволителя Києва генерала армії Ватутіна. Києво-Печерській лаврі. Київська лавра. Творіння 11 століття. Тут була Успенська церква. Над нею поглумилися німецько-фашистські загарбники. Лютого 1946 року в лаврі сталася видатна подія. Сюди прибули уніатські священники західних областей України, ініціативна група по воз'єднанню греко-католицької церкви з православною церквою, отці Костельник, Пельвецький, Мельник. Екзарх всієї України, Іван, в супроводі єпіскопів Макарія Львівського і Нестора Мукачівського входить до лаврі. Греко-католицькі священники відвідали ближнярі. Митрополит Київський, Галицький Іоанн особисто знайомить гостей з святинями лаврі. Намісник лаврі і Чернеча братія урочисто зустрічають екзарха.